не відповів, що у нас з лідером Китаю. Ось мені здається, що саме це той час, саме це один із тих лідерів, які, ну, вагаються, да, скажімо так. І мені здається, для нас дуже важливо робити все, все, щоб задіяти в перемозі над війною максимум держав. Сигнал, що Росія буде розташовувати ядерну зброю на території Білорусі, говорить про невдалу зустріч з Китаєм. Перше. А чи загрожує Путін світу? А вже ж, якщо Україна не втримається, якщо Україна впаде, впевнений, Путін піде далі. Ми це багато разів підкреслювали. Я про це абсолютно...